На стаціонарному посту Бохни Литичівського району за перевищення швидкості поліція зупинила позашляховик «Тойота» та натрапила на несподівану знахідку у багажнику. При детальному огляді автомобіля в багажному відділенні було виявлено дві гранати F1 з запалами, до них пістолет марки «Чезета» з повним набоєм, з повним магазином і набоями в кількості приблизно 200 штук. Окрім того, у багажнику знайшли номерні знаки різних регіонів України, а самі четверо пасажирів джипу виявилися іноземцями. Наразі правоохоронці з'ясовують походження зброї та боєприпасів. За даним фактом, відкрите кримінальне провадження за статтею «Незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами або вибуховими речовинами». За таке правопорушення передбачається покарання у вигляді позбавлення волі строком від 3 до 7 років.